Ще майже на 2 тижні без гарячої води у домівках залишиться частина мешканців Сонячного, яких обслуговує котельня на Київській 3С. Відповідно до графіку, після планової зупинки цієї котельні для проведення ремонтних робіт на мережах подачу мали відновити з 24 червня. Втім, кажуть комунальники, через велику кількість виявлених пошкоджень роботи побільшало. Після гідравлічних випробувань мереж магістральних, на магістральних трубопроводах є значна кількість поривів. І в основному ці пориви викликані, виникли в тих місцях, практично тяжкодоступних місцях. Ті райони забудовані, велика кількість дерев. Нам на сьогоднішній день прийшлося 3 дерева терміново зрізати, бо вони ростуть безпосередньо на наших лотках тепломереж. Є ще друга проблема, це є трошки недоукомплектованість наших штатів. Завершити роботи мають намір до 7 липня. Повний перелік будинків, де поки що гарячої води не буде, всі охочі можуть знайти на сайті Тернопільської міської ради. В Тернопільміськтеплокомуненерго просять вибачення за тимчасові незручності.